Річки по всьому світу забруднені антибіотиками. Такі результати дослідження Британського університету Йорка. Там проаналізували зразки води з річок 72 країн. У 65 виявили сліди антибіотиків. Хімічні речовини потрапляють у воду та ґрунт з побутовими відходами, а також через витоки з очисних споруд та об'єктів виробництва ліків. Це призводить до появи надбактерій, стійких до впливу будь-яких препаратів. Найзабрудненішими визнали річки Азії та Африки.